Вітаю вас в ефірі «UA Буковина». Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Сьогодні приблизно о 9 годині ранку загорівся технічний автомобіль тролейбусного управління. Сталося це на Соборній площі. Пожежу ліквідували, ніхто не постраждав. Причини пожежі наразі встановлюють. Про це сказав прес-секретар управління ДСНС області Вадим Затварницький. Електролабораторія тролейбусного управління була на виїзді з ліквідації пробою електрокабелю, розповів нам виконуючий обов'язки начальника Чернівецького тролейбусного управління Михайло Олексюк. Був пробой кабеля, там провели розкопку, почали заміри пошук, де пошкодження. Рядом в лотку ще один кабель, і непонятно як, самі виясняємо, пішов сплеск напруги і получився коротке замикання, і воно по кабелю пішло на автомобіль, і автомобіль за кілька хвилин згорів. На Буковині затримали колишнього військового, який продавав зброю із зони бойових дій. Колишній військовослужбовець-контрактник вивіз зброю із зони операції об'єднаних сил і намагався продати її жителю Чернівців. Його затримали під час збуту ручного кулемета РПК-74 та майже 100 набоїв. Про це повідомляють у прес-службі управління СБУ Чернівецької області. Чоловіку повідомили про підозру за статтею незаконного поводження зі зброєю та обрали запобіжний захід. Він під цілодобовим домашнім арештом з електронним браслетом. Наразі встановлюють можливо причетних людей до збуту зброї. Сьогодні на вулиці Південно-Кільцевій у ДТП постраждала дитина. Її госпіталізували з підозрою на струс мозку. Про це повідомила інспекторка прес-служби управління патрульної поліції в Чернівецькій області Юлія Замерзляк. Водій автомобіля «Рено» виїжджав з прилеглої території і зіткнувся з авто «Пежо». На місце викликали слідчо-оперативну групу. Прикордонники не дали контрабандистам переправити через кордон 8 пакунків з цигарками. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. На ділянці відділення Фальків група осіб з пакунками прямували у сторону сусідньої країни. Під час спроби затримання вони кинули цигарки та втекли. Залишені майже 6 тисяч пачок цигарок передадуть представникам Державної фіскальної служби. У Чернівцях із майже 27 тисяч школярів 659 не щеплені від кору. Це статистика станом на 1 вересня. Управління освіти рекомендує проводити у школах інформаційну кампанію, заохочуючи вакцинацію. Ми дізнавалися аргументи батьків, які за та проти щеплень. Оксана – мати 9 дітей. Четверо з них не мають щеплень. Каже, відмовилась від вакцинації, бо має негативний досвід. Синові зробили в школі манту. Ну, у нього дуже напухла, як це називається правильно, папула на руці. А так як вона завелика, нас направили в тубдиспансер пройти обстеження. Я згодилась, так, ми пішли, ми пройшли обстеження, здали аналізи крові, все. Вони раз в 3 місяці роблять повторно манту, щоб перевірити, чи щось дає то чи ні. Але кожен раз, незважаючи на те, що він там приймав, завжди була у нього велика ця папула. У Надії Ватаменюк-Костомської всі троє дітей вакциновані. Жінка каже, вважає вакцинацію єдиним способом берегтись від хвороб. Росте відсоток тих, які не вакцинують, а має навпаки. Для моїх дітей ризики – це буде вже хвороба, якщо мої діти вакциновані, це буде хвороба, яку вони принесуть. Вони її принесуть в легкій формі. Окрім 659 нещеплених дітей, ще понад 2000 потребують повторної вакцинації, каже заступниця директора міської дитячої поліклініки Олена Ставничук. За її словами, це діти з протипоказаннями або ті, чиї батьки відмовились від щеплення. В цьому році при оформленні дитини в перший клас ми не надавали документацію дитині, форму 063. Це форма, де зазначені всі щеплення і, відповідно, давали лише довідку про стан здоров'я. Що вона здорова, що вона не має протипоказів до щеплення, але не зазначали епідконтакт і не давали добро допуску дитини до школи. У школі номер 27 понад 100 дітей, які потребують повторного щеплення, та 26 невакцинованих. Директор Віктор Томяк каже, немає підстав не допустити школярів до навчання. Начальник управління освіти, коментуючи стан речей з цього питання, запропонував нам посилити роботу, активізувати роботу з пропаганди, з того, аби переконувати батьків все ж таки робити щеплення через класного керівника, через батьківські збори.
За словами Олени Ставничук, вакцини в місті є достатньо. Щеплення можна робити у школі, якщо є дозвіл від батьків. Тоді працівники поліклініки привозять вакцину у сумках-холодильниках. У жовтні поліклініка матиме нову статистику по кількості невакцинованих школярів. Ірина Капуш, Вікторія Танасійчук, Володимир Дорож, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. Завтра у Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка та парку Жовтневому буде проводитись акарицидна обробка проти кліщів, тому бажано утриматися від відвідування цих парків. Про це повідомляє сайт Чернівецької міської ради. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19-й годині на UA Буковина. Дочекайтесь.